Слава Україні! Мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім вам про те, що відбувалося на нових тимчасово окупованих територіях України протягом цього тижня. Такі огляди тепер будуть регулярними. Для початку подивимося, що відбувається на лінії фронту. Ситуація залишається напруженою на адмінкордоні Херсонської області з Миколаївською та Дніпропетровською. Українські захисники відбивають спроби окупантів прорвати оборону і перейти у наступ у напрямку Кривого Рогу та Миколаєва. На початку тижня в районі населеного пункту Велика Олександрівка наші військові знищили склад з боєприпасами. Загинули понад 70 загарбників. Про це повідомляв Генштаб ЗСУ. Натомість росіяни продовжують обстріли Запоріжжя, Миколаєва та інших прилеглих до лінії зіткнення населених пунктів. У середу в Херсоні прогреміли вибухи. При цьому російські ЗМІ написали, що вибух стався поряд із херсонським телецентром. Ух ти, насправді обстрілами було пошкоджено лікарню Суворовського району, головпоштамт, музичне училище, міську раду та ще декілька будівель поряд. Журналісти видання «Мост» проаналізували характер ушкоджень та знайдені вражаючі елементи. Це дозволило з упевненістю говорити, що будівлі у центрі міста вразили з російської установки «Бук». Ракета, випущена росіянами, спрацювала у безпосередній близькості до землі, і осколками від російського «Буку» побило вікна та пошкодило стіни будівель. 25 квітня військові Російської Федерації захопили будівлю Херсонської міської ради і зняли з неї прапор України. Міський голова Ігор Колихаєв відмовився співпрацювати з окупантами. На мне полномочия мэра доверили жители города Херсона. Я буду считать предательством бросить херсонцев в такой сложной ситуации без поддержки. Я запросил офис президента детальную инструкцию, что делать в этом случае мне и моим коллегам. До прямых указаний офиса президента остаюсь на удаленном доступе, чтобы координировать вопросы жизнедеятельности нашего города. Наступного дня росіяни представили очільників своєї цивільної влади в Херсонській області. Головою обласної адміністрації проголосили Володимира Сальдо, а мером Херсона Олександра Кобиця. Примітно, що ще місяць тому Сальдо публічно заперечував співпрацю з ворогом і заявляв, що Херсон – це Україна. 65-річний Володимир Сальдо був мером Херсона з 2002 по 2012 рік, а потім народним депутатом від партії регіонів у Верховній Раді. На момент повномасштабного російського вторгнення Сальдо був депутатом міської ради Херсона, куди він завів цілу фракцію від блоку свого імені. 16 березня Сальдо разом з іншими херсонськими колаборантами взяв участь в акції до річниці звільнення Херсона від німецьких нацистів. Тоді ж вони створили так званий комітет за мир і порядок. Херсонська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження через створення фейкового органу влади. Сотрудникам горисполкома предложили самим вибрати оставаться на займаємих должностях или уходить. Олександр Кобець, 62-річний уродженець Херсонської області, донедавна проживав у Києві. Служив у КДБ, потім в СБУ, вийшов на пенсію десь у 2010 році. Разом з дружиною вів бізнес у Києві, позичив і не віддав 80 тисяч доларів. Позичальник звернувся до суду, і виконавці у грудні 2021 року почали стягувати борг. Ми побували в будинку, де знаходиться квартира Кобиця, і поговорили з сусідами колаборанта. За їхніми словами, Олександр Кобець, його дружина Ганна та донька Маріанна виїхали з Києва ще 7 березня. Центр журналістських розслідувань також оприлюднив ім'я російського коменданта Херсонської області. Це полковник Віктор Леонідович Бедрик. Спалили його російські пропагандисти, оприлюднивши накази з його підписом щодо відміни комендантського часу на Великдень. Раніше полковник Віктор Бедрик був командиром бригади радіаційного, хімічного та біологічного захисту у Східному військовому окрузі в Приморському краї. Під час навчань у 2013 році давав інтерв'ю телеканалу «Росія-24». Судячи з усього, він перевівся у Південний військовий округ, формування якого здійснюють окупацію та ведуть бойові дії на півдні України. Ребята, смотрите, вот так много людей у нас сегодня вышло на площадь. Это реальные херсонцы. Это те, кто против создания ХНР, это те, кто против присоединения к оккупантам. Мы шли на акцию, пока шли. Опа. Началось шоу. Я разбираю, что там принципиально.
Віктор Бедрик, як очільник військової адміністрації, відповідальний за усі дії, що вчиняє Росія на окупованій території Херсонської області. Це встановлення комендантського режиму, фільтраційні заходи щодо цивільного населення, під час яких вони викрадають і незаконно ув'язнюють людей, забороняють українські гуманітарні вантажі, чим свідомо створюють умови для виникнення гуманітарної катастрофи. Якщо вам будь-що відомо про дії Віктора Бедрика як коменданта чи очолюваної ним комендатури окупованої Херсонщини, повідомляйте на нашу редакційну пошту чи пишіть у повідомлення на сторінках в соцмережах. Усі посилання в описі до цього відео. Так званий референдум за створення квазі-республіки ХРНР, за даними розвідки, окупанти планували провести 27 квітня. Однак він не відбувся. Росія не має підтримки місцевого населення, навпаки, херсонці безстрашно протестують проти окупантів і їхніх планів. Відтак референдум, за даними джерел видання «Медуза», перенесли на середину травня. Колаборант Кирило Стримусов, якого російські ЗМІ називають заступником голови військово-цивільної адміністрації Херсонщини, переконує, що референдум у планах немає зовсім. При цьому з 1 травня Херсонщина начебто почне переходити до рубльової зони. Перехідний період триватиме 4 місяці, коли ходитимуть і рублі, і гривні, а далі тільки рублі. Але цілком ймовірно, що до цього часу Херсонська область буде визволена. Радник голови Офісу президента Олексій Арестович припускає, що контрнаступ української армії розпочнеться всередині червня, коли в Україну надійде достатня кількість озброєння від західних партнерів. І ми, значить, десь в середині июня отримаємо, я так думаю, боєспособні частини, вооружені цим западним вооруженням, готові переходити в наступлення. Короче, где-то вторая половина июня, а скорее июль, это запеклі бої, в смысле по-русски, ожесточенные бої, только українська армія пойде в наступлення. Російські військові продовжують вивозити зерно з Херсонської області до окупованого Криму. Окупанти пограбували Новоолексіївський елеватор, вилучають збіжжя фермерів. На цьому відео херсонці задокументували довгу колонну тентованих вантажівок, які везуть зерно в напрямку півострова. Водночас, за інформацією Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової, кримчани помітили збільшення вантажних потягів із написами «зерно» на вагонах. Севастопольці скаржаться на забруднення повітря у місті. У Доковій бухті на терміналі стівідорної компанії «Авліта» день і ніч вантажать зерно. Не виключено, що його контрабандою доправлять у Сирію. За даними Центру протидії дезінформації, окупанти дозволили фермерам Херсонської області сіяти виключно зерно та соняшник, за умови, що ті погодяться безкоштовно віддавати їм 70% майбутнього врожаю. Грабуючи херсонських селян, окупанти водночас намагаються готуватися до 9 травня. Знімають українські прапори в захоплених містах та вішають радянські червоні. На думку Сергія Данілова, засновника Центру близькосхідних досліджень, якщо загарбникам і вдасться вивести якусь частину людей на вулиці в цей день, це не вплине на загальні настрої мешканців. Вони зараз шукають якісь механізми, інструмент зниження напруги, зниження негативного ставлення до себе однією рукою, а іншою рукою просто грабують. Херсонщину грабують, крадуть зерно, крадуть техніку і роблять все для того, щоб тотально все населення їх ненавиділо, причому люто ненавиділо. От, на сценарій це не вплине, чи приєднання, чи встановлення окупаційної адміністрації, чого вони не хочуть, бо не хочуть витрачати багато ресурсів. Що утворення якогось квазідержавного республіки. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!